Вітаю всіх, хто зараз з нами сьогодні в студії. Незвичайні гості. Вони прилетіли до нас з іншого континенту. Стів Віллер, власник та головний менеджер компанії WSIL-TV, та Майк Снаффер, редактор новин. Вітаю вас. Nice to meet you here. WSIL-TV – це маленька частинка великої американської телевізійної корпорації ABC. Насправді ж Майк, Стів та їхня компанія працюють у маленькому місті Картервіль, що в південному Іллінойсі. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у партнерстві? Що вас зацікавило? Well, we've heard about it, and our family has some radio stations that have done a similar radio partnership. My brother and my wife have been to Ukraine in the partnership. We've gotten to know the lady, Svetlana, who runs the partnership, so it was more of a natural thing for us to volunteer, and then we were partnered with TV Pulsar. Каже, ми чули про цю програму, бо члени моєї родини, які також працюють в медіа, але на радіостанції, приймали декілька разів участь в цій програмі. Зокрема, мій брат Леонард та моя дружина декілька разів була в Україні. І ми познайомилися з пані Світланою, яка керує в Україні цією програмою. Тобто для нас це було абсолютно природне зацікавлення. Майк, може ви теж скажете? What about you? I think it was just an opportunity to learn about a different country, a different culture. A lot of the things we do in the United States is very similar to Ukraine, so hopefully we brought some ideas that you can use for your viewers here. Для мене була це просто можливість дізнатися нове про нову культуру, нову країну. Я дізнався, що багато речей, які ми тут робимо, ми робимо в Сполучених Штатах так само, як і в Україні, дуже схоже. Ну, але сподіваємося, ми привезли вам якісь цікаві ідеї, які ви зможете використати в роботі. Без сумніву, ви привезли ці ідеї. You definitely did. Спасибо. Наступне запитання. Буквально вчора ви зустрічалися зі студентами Сумського державного університету. Чим запам'яталася ця зустріч і про що говорили з майбутніми журналістами та рекламщиками? I think we talked to him about the importance of journalism, the importance of being able to report the news and being able to do it in a credible manner. I think we saw at least one student who had actually been to the United States, so he kind of related to what we're trying to convey. Students at SUNY are just like the students back in the United States. They're very curious, they're very energetic, very excited. Каже, що взагалі ми говорили про важливість журналістики, про те, наскільки важливо робити новини і робити їх чесними та такими, що достойні довіри. Студенти в Україні дуже схожі на студентів в нашому університеті в Іллінойсі. Ми побачили, якщо не менше одного студента, що був у Сполучених Штатах до цього, тому йому було трішки краще розуміти, про що ми говоримо. Ну, вони дуже схожі на наших студентів, розумні веселі. For me also, we discussed the value and importance of journalism, some of the difficulties of being a journalist in Ukraine compared to the United States, which has a very long tradition of a free press. Також ми обговорювали, зокрема, як частину того, що журналістська робота важлива, деякі складнощі, з якими стикаються журналісти в Україні, на відміну від Сполучених Штатів, де традиція свободи преси вже дуже має багато років. And my overwhelming impression was that these are just very bright, ambitious young people who would like to accomplish things, and that they are exactly like American students I've spoken to. І моє враження, яке я справді був вражений, що ці молоді люди, вони дуже розумні, дуже амбіційні і дуже хочуть досягти речей, дуже схожі на студентів, з якими розмовляв у Сполучених Штатах. Якщо ми заговорили про освіту, давайте торкнемося питання. На вашу думку, якими є головні базові навички для майбутніх журналістів, які мають навчати в університеті? I would think curiosity is something to try to instill within the student. The ability to do research, the ability to understand history and to put it into context of how issues and events that occurred many years ago can affect, our current policy. I think journalists need to be well-rounded in order to understand everything that's happening.
Кажу, ну, по-перше, треба, аби в університетах розвивали природну зацікавленість людей у подіях, тобто журналіст має бути зацікавлений. До того журналіст має мати навички проведення досліджень, тобто він має знати, як аналізувати дані. Він має добре розбиратися у історії, щоб розуміти, проводити паралелі і розуміти, які можуть бути тенденції, які були в минулому, як вони відображаються на теперішньому часі. І також журналіст має взагалі мати широке коло зору, бо він має розбиратися у всіх верствах життя. For me, much the same. I think journalists need to be willing to learn a lot. They need to respect how important their job can be. They need to be willing to make an effort to understand both the subjects they cover and their audience and the needs of their audience. And they need the specific skill of being able to write their ideas clearly. Я погоджуся більшою мірою, що журналіст має бути зацікавлений в подіях, він має бути поважати свою роботу та розуміти, наскільки вона важлива для суспільства. Він має також мати бажання зрозуміти як свій сюжет, так і свою аудиторію, для кого він розповідає. Стів, зараз питання до вас конкретно. Ми от дізналися, що ви вже керівник компанії майже 30 років чи більше 30 років. Як досвідчений керівник, поділіться секретом успіху. I do not have a special secret. Hire good people and leave them alone as best you can to do their jobs. That's my closest. Ну, я не маю такого особливого секрету. Що може до цього наблизитися, це наймайте на роботу добрих людей, але коли вже ви їх найняли, лишіть їх у спокої, хай вони свободно роблять свою роботу вільно. Це гарна порада, мабуть. That is a great advice. Thank you. Зараз хочу торкнутися такого питання. Ви знаєте, що на сході нашої країни продовжуються військові дії, і наша ворогуюча сторона не цурається жодних слів, методів та дій для того, щоб продовжувати свою інформаційну політику, інформаційну пропаганду. Що б ви порадили нашим журналістам, щоб не допустити дестабілізації ситуації в інших регіонах України і зберегти їх в мирі та спокої? Well, I think a journalist needs to look at all sides. You know, there's going to be more than two sides. There may be three sides to the story. So I think it's imperative upon journalists to be able to listen to all voices involved in this. The only way to resolve conflict is to understand why there's conflict. So I think that's probably the most important thing to understand. For viewers, you know, don't rely on just one news source. Viewers and readers need to be able to, you know, seek out other sources of information to get, you know, perhaps a better balance of what is going on in the East. So I think it's, you know, so as a journalist, I think you need to be able to, you know, at least seek out multiple sources and to present all the sides as best you can. Кажуть, що для журналіста дуже важливо і насправді необхідно, аби журналіст освітлював всі сторони конфлікту. Коли є конфлікт, зазвичай є щонайменше дві думки, або може бути навіть 3 чи 4 чи більше. І місія і обов'язок журналіста дати голос всім сторонам конфлікту, аби брати інформацію з більше ніж одного джерела, аби бути об'єктивним і дати своїм глядачам змогу отримати інформацію з більше ніж однієї сторони. Добре, дякую за відповідь. Давайте тепер торкнемося трошки іншого питання. Ви вже майже тиждень провели в Україні. Бачили різні міста – Київ, Суми, Охтирка – це міста різної величини. Чим вони для вас відрізняються і чим відрізняється взагалі ваша країна від нашої? Які відмінності ви основні побачили? Може щось цікаве, навіть смішне, або що вас насторожило? The one thing that struck me
in the United States, we're used to seeing a lot of fences along, this is a very rural area, lots of farmland. So in the United States, I'm used to seeing a lot of fences. The one thing that struck me was I saw a lot of cows grazing on the side of the road, not behind fences. To me, that was unusual. In Ukraine, it's very common. But as an American coming over here, that was the one thing that kind of struck me is perhaps funny to me. Каже, одна з веселих речей, яку я помітив відразу, це у Сполучених Штатах, коли їдеш по сільській місцині, звичайно там буде худоба, і вся худоба у нас така, бачиш багато парканів, бо худобу люди бережуть, так і зберігають за парканом, вона пасеться. А тут я побачив багато корів, які пасуться просто біля дороги і не прив'язані, і ніхто за ними не наглядає. Це було одне з таких перших здивувань, мабуть, це така весела річ, яку побачив. Що б було от в вашій країні, якщо б так просто худоба гуляла по вулиці? They'd be hit by cars. Та й машини би позбивали вже. Mike's from Texas. He's used to seeing cattle, but fenced. Майк родом із штату Техас, і він звик до того, що навколо багато худоби, але вся вона за парканами. Тобто водії б не намагалися їх пропустити або об'їжджати. So the drivers wouldn't wiggle around the cows, they would just go. There would be too many cars. Просто машин дуже багато. Of course they would wiggle around the cars. Звичайно, вони б намагалися їх But there's still об'їхати, too many cars. але машин все-таки забагато. Ну, у нас це так поширено досить. Well, that's a thing that you see often in Ukraine. І от цікавий момент, просто наші глядачі не чули, не знають, що навіть штраф міг би бути так для власника худоби, якщо б вона була не прив'язаною у вашій країні. I think under some circumstances, it's more so if in the United States, if a motorist hit a livestock, hit a cow or other livestock, the owner of that animal, could be the one liable for covering the damage to the vehicle. That doesn't happen all the time, but that certainly is a possibility. Кажу, за деяких обставин так. Напевно, якщо б в таку корову в'їхала машина, то власник такої корови був відповідальний за ремонт машини. Ну, це не трапляється щодня, звичайно, але теоретично могло би так статися. У нас це, мабуть, було б навпаки. Well, in our case it would be vice versa. Добре. І тепер таке запитання, що ви порадили нам, журналістам, нашій компанії, після того, як побули в нас, побачили наші технічні можливості, які б поради дали? Хто перший? Чи немає? Well, I think you have good equipment. To me, it really comes down to the stories that you're covering. Covering your people, certainly covering the government, especially in the period happening now. I think the media plays a very important role of informing your viewers and informing your voters of what your national and your local government is doing. So to me, that's probably one of the most important things as a journalist you can do, especially in the United States. We cover a lot of government. Кажу, що зараз все зводиться до ваших сюжетів. Зараз такий важливий період в історії країни, що необхідно знімати багато сюжетів про державні установи, про ваш уряд. Ми в Сполучених Штатах знімаємо багато сюжетів про роботу уряду. І я бачу, що і про ваших людей, про глядачів, про те, як живе громада. Це дуже важливо робити багато новин, щоб люди бачили таке освітлення. Стів, додайте, може, щось? I would just say respect your viewers, serve them as best you can, give them information you think they would benefit by knowing, that you think they would be interested in, and persevere through the various difficulties and challenges that you face, which are very substantial in Ukraine. Що я би порадив таке, що поважайте ваших глядачів, слугуйте їм як найкраще ви можете, І, звичайно, у вас дуже багато складнощів, особливо тепер в журналістській роботі. Я би побажав вам бути дуже настирними, можливо, і не зупинятися перед ними. Я дякую вам за відповіді. Ми маємо надію, що ви ще до нас завітаєте. Ми вас чекатимемо з нетерпінням. Дуже вдячні вам за ваші поради. А на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Побачимося наступного разу.